прямому ефірі на каналі ТВ5. Новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Верховна Рада України проголосувала за введення воєнного стану. Відповідне рішення підтримали 276 народних депутатів. Воєнний стан вводиться в областях України, що межують з кордоном Російської Федерації, а також в областях, що мають вихід у басейни Чорного та Азовського морів, в тому числі і на території Запорізької області. Відповідно до пункту 31 частини 1 статті 85 Конституції України, статті 5 Закону України про правовий режим воєнного стану Верховна Рада України постановляє затвердити указ президента України від 26 листопада 2018 року номер 393 про введення воєнного стану в Україні з таким застереженням. Воєнний стан вводиться в Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, а також Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та внутрішніх водах України Азово-Керченської акваторії. У період дії воєнного стану, введеного зазначеним указом президента України, часткова мобілізація оголошується президентом України у строк і в обсягах відповідно до загроз національній безпеці і обороні України. Закон набирає чинності з дня його опублікування. Обмеження прав і свобод громадян України передбачені лише у випадку наземної масштабної російської військової агресії. Воєнний стан триватиме 30 днів і завершиться в середині грудня. Саме в грудні я внесу на початку грудня проєкт рішення парламенту про дату президентських виборів, які мають відбутися відповідно до Конституції 31 березня 2019 року. Крапка. І як Верховний Головнокомандувач я докладу всіх зусиль для того, аби вкластися в цей стислий термін і за місяць витиснути максимум можливостей для підвищення нашої готовності відбити можливий повномасштабний наступ країни-агресора Росії. Слава Україні! Покращення умов проживання та проблеми з житлово-комунальним господарством. З такими питаннями на особистий прийом до міського голови Володимира Буряка прийшли жителі Запоріжжя. Зокрема, мешканці одного з будинків по вулиці Василя Сергієнка нарікають на погане водовідведення. Через що накопичується вода і стан будівлі значно погіршується. У будинку вже розійшлися шви. Виход з сточної труби давно згнів. И вода течет прямо вот под фундамент. Ливневка просела настолько, что вода вообще не уходит. А отмостка, примыкание отмостки к цоколю, сам цоколь и придомовая территория, в течение 40 лет, вот с момента сдачи дома в эксплуатацию, естественно, что с ней никто не работал, она не обновлялась. Орієнтована проєктна вартість робіт – 1 мільйон 800 тисяч гривень. Володимир Буряк дає доручення розпочати всі підготовчі роботи та наступного року почати ремонт системи водовідведення. Департаменту ЖКХ отримати заключення НІСКа і приступити, пройдя всі процедури, я думаю, це раніше марта не буде, капітальному ремонту проєкту так називаємого водоотведення. У Києві триває 5-й національний прес-клуб реформ на тему децентралізація, результати, виклики і перспективи. Захід організований у рамках проєкту «Пульс», який реалізує Асоціація міст України. На прес-клубі зібралися більше 100 представників ЗМІ з усіх областей України. Одна з головних тем – освіта. 1 вересня стартувала реформа нової української школи, і вона має три основні складові. Фахова перепідготовка вчителів, оновлене освітнє середовище та новий зміст освіти, розроблений на основі державного стандарту початкової освіти. І в реалізації третьої складової реформи є проблеми. З прийняттям нового державного стандарту початкової освіти варто було б, на нашу думку, змінити і державний стандарт дошкільної освіти. Тому що на сьогодні, як зазначають фахівці, діти в старших групах закладів дошкільної освіти здобувають ті компетенції, які вже дозволяють їм більш поглиблено навчатися в першому класі. А в першому класі ми знову повертаємось до ігор. Тому є такий момент, який потребує перехідного періоду.
Обговорювали і новий етап медичної реформи. Заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк повідомив, що 22 мільйони українців обрали свого сімейного лікаря. І 76% пацієнтів своїм вибором задоволені. А у 2019 році буде запроваджено електронні медичні документи, картку пацієнта, направлення до спеціаліста, рецепт і лікарняний. Поза великими містами все-таки сімейний лікар відіграє більшу роль в житті людини, і там якби він традиційно на радарі, да, у місцевої влади був, а тут ні. Але це буде мінятися часом. І тяжко, але зміниться. Ми починаємо зміни на рівні спеціалістів і діагностики. Тим часом готуємося до 2020 року. Люди про це не дуже будуть знати, але робота на рівні головного лікаря, місцевої влади і міністерства буде йти велика. Туристичний бізнес-форум стартував у Запоріжжі. Протягом 2 днів у місті відбудуться дискусії та майстер-класи від провідних спеціалістів з організації фестивалів, маркетингу, гастрономічного бізнесу та туризму. У Запоріжжі цей захід проходить вже вдруге. Цього разу перший день фестивалю відбувається у Палаці спорту «Юність». Завтра ж учасники та гості зберуться у туристичному інформаційному центрі. Если Запорожье не будет быстро реагировать на все тренды, то я вам хочу сказать, мы можем отстать до бесконечности. Потому что каждый областной город, посмотрите, я имею в виду наши соседи и на Западной Украине, уже давно занялись этим, потому что это реальная прибыль и наполнение в бюджет города, новые возможности, новые инвесторы. Форум проходить за ініціативи Департаменту культури та туризму Запорізької міськради. До організації долучились більше 10 установ, а головним партнером форуму став комбінат «Запоріжсталь». Туризм создает огромное количество рабочих мест. Несколько маленьких ресторанчиков могут создать больше рабочих мест, чем целое современное предприятие, потому что все современные предприятия, они автоматизированы. И именно поэтому комбинат «Запорожсталь» настолько активно поддерживает все туристические инициативы, потому что мы хотим сделать наш город лучше, привлекательнее и для горожан, и сделать больше рабочих мест не только на комбинате «Запорожсталь». Скандинавський досвід. Українська делегація, у складі якої провідні онкологи Запоріжжя, представники Міністерства охорони здоров'я та Запорізької обласної влади, завітала до Швеції. Наша Оксана Заводовська готова розповісти, як влаштована система медицини у цій скандинавській країні, зокрема у напрямку боротьби з онкозахворюваннями. Андрій Безносенко – головний лікар Національного інституту раку в Україні. Каже, Швеція – сучасна розвинута країна. Проте, за статистикою, кількість хворих на рак більша, ніж в Україні. Натомість тут, завдяки комплексному підходу до лікування ракових захворювань та ранній діагностиці, у результаті смертність нижча, ніж в Україні. Незважаючи на те, що Швеція дуже дбає про екологію, про здоровий спосіб життя, захворюваність на рак в них набагато більше, ніж в Україні. Це пов'язано з старінням населення, з раннім виявленням онкозахворювань, на відміну від України. У нас захворюваність набагато менше, але смертність набагато більше. У Швеції за діагностику та лікування онкохворих сплачує держава. Україні діє спеціальна національна стратегія у цьому напрямку. Вона працює більше 20 років. У Швеції впроваджені на державному рівні програми з онкоскринінгу. Це дозволяє виявляти на перших стадіях онкозахворювання і вже його лікувати. В нашій країні, на жаль, таких програм немає. І оці захворювання вже виявляються на третій, на четвертій стадії. І саме такої комплексної програми у сфері боротьби з раковими захворюваннями не вистачає Україні, кажуть фахівці. Члени делегації, які були, наполягають на створення державної політики проти ракови. Да? Будь це називається програма проти ракової боротьби в Україні, то лі національний план, то лі стратегія. Неважно як. Ця програма повинна бути. Вона повинна прописана бути від верхівки до останнього онколога, який працює на місцях в районі. Вона повинна фінансуватися безперервно і в 100% об'ємі. Під час поїздки українська делегація завітала у головний офіс компанії «Електа» у Стокгольмі. Саме це підприємство виграло тендер на постачання лінійного прискорювача для Запорізького обласного клінічного онкодиспансеру. Президент компанії Річард Хаусман зазначив, наявність такого обладнання виведе на новий рівень лікування онкохворих у Запорізькому регіоні.
Я зробив презентацію нашого обладнання для української делегації. Ми – провідна компанія, яка є виробником радіопроменевого обладнання для боротьби з раковими захворюваннями. Лінійний прискорювач – це гарна можливість для вашого регіону. Ви зможете допомогти багатьом людям, які намагаються побороти онкологічні захворювання. Сама ж поїздка стала можливою завдяки посольству Швеції в Україні. Завдання посольства – це сприяти контакту між людьми, сприяти контакту між експертами. Ми дуже раді, що з нами приїхало 30 спеціалістів з України, що ми маємо можливість продемонструвати шведські стандарти в системі охорони здоров'я. Як зазначили представники української делегації, наразі головна мета – ознайомитися із скандинавською системою медицини і намагатися впроваджувати кращий досвід в Україні. Оксана Заводовська, Сергій Чалий, Швеція, ТВ5. Обмін творчим досвідом. Раз на два тижні на території Запорізької наукової бібліотеки збираються письменники різного віку. Це обласне літературне об'єднання, якому вже 70 років. Нині сюди приходять не тільки професійні автори, а й молодь. Тож, чим живе літературний клуб, знає Антон Рудак. У цій невеличкій бібліотечній кімнатці кожні два тижні збираються запорізькі письменники. Хтось із них досвідчений професіонал, а хтось тільки настав на цю творчу стежку. Серед них і письменниця Інна. Писати почала в 11 класі, прочитавши рекламу книжки про вампіра. Почалася хвиля захоплення сутінками. Тобто і тут, там вампір-хлопець, тут також вампір-хлопець. Мене це трішечки розізлило, оскільки Дракула Брема Стокера також вампір-чоловік. І ніде не зустрічалося, щоб вампір була жінка. Ну і от мене це так розізлило, я ввечері прийшла додому, взяла там старенький свій черновик і почала писати історію про дівчинку-вампіра. А вже на четвертому курсі університету дівчину помітив викладач літератури і порадив прийти на збори літературного об'єднання. Вже 5 років дівчина пише власні фантастичні новели. Допомагають їй у цьому досвідчені автори. На засіданнях літоб'єднання слухають твори молодих і не дуже молодих. Ну і, звісно, критикують якимось чином, чи то похвально, чи не дуже. Виявляють оті похибки, які відчуваєш вухом. Олександр Митко – досвідчений письменник. Каже, таке літоб'єднання збирає людей не тільки для розкриття талантів, а й для обміну думками. Теми творів найрізноманітніші. Пишуть про все, але найбільш болюче для людини – і, скажімо так, те, що завжди її хвилює, мабуть, це кохання, це зрозуміло, це якісь переживання відносно себе в світі або світу в себе. Ну і, звісно, що це і різні патріотичні теми. Через це літоб'єднання пройшли такі відомі запорізькі автори, як Володимир Войнович та Олексій Цвітков. Такі збори вже проходять понад 70 років. Будемо видавати двотомник. Це перший раз взагалі в історії запорізької літератури видається двотомник не письменників непрофесіоналів, тобто тих, які ще наразі, тобто зараз, не є дійсними членами спілки письменників. Буде виданий том поезія окрема і окрема том проза. Новели Інни теж потраплять у цей двотомник. Зараз вона розмірковує над тим, чому навчилась за ці 5 років. Навчили дуже багато чому, навіть сама переглядаючи твори, які писала 4-5 років тому, бачу, наскільки сильно виросла, наскільки сильно. Найбільше, що мені дало літоб'єднання, це розуміння того, які ми важливими для твору є деталі. Усіх охочих стати письменниками чекають кожну другу та четверту суботу місяця в Запорізькій універсальній науковій бібліотеці. Антон Рудак, Олександр Гоц, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Подорожуй Запоріжжям. Туристичний бізнес-форум стартував у нашому місті. Гумористична битва. Переможця другого сезону Запорізької ліги сміху визначено. Юні майстри ручного м'яча. Якому колективу вдалося завоювати пальму першості? Трагічну мелодраму українського виробництва «Обручка з рубіном» дивіться одразу після випуску новин на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося 19-й.